Є знижки на Helpex. 20% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін. 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Німецький фрегат «Гессен» відбив атаку хуситів. Військове судно відправили у Червоне море для охорони торговельних суден після нападів хуситів на судноплавство у цьому регіоні. 27 лютого відбулося перше застосування бойової зброї німецькими ВМС у рамках місії, яка вважається однією з найнебезпечніших морських місій в історії Бундесверу. Військове судно відбило дві авіаційні цілі хуситів. В американському штаті Техас масштабні лісові пожежі. У більш ніж 60 округах штату оголосили надзвичайний стан. Зокрема, вогонь охопив понад 800 квадратних кілометрів і дійшов до населених пунктів. У кількох округах згоріли десятки будинків та кілька ферм. Також через пожежі у штаті довелося призупинити роботу на заводі зі збірки ядерної зброї. Пожежа біля заводу не локалізована. Зусилля з ліквідації наслідків зосереджені на евакуації людей. Невелика кількість персоналу перебуває в укриттях на території підприємства. Йдеться у заяві цього підприємства. Вогонь з лісів та полів продовжує поширюватися на населені пункти та автомагістралі. Інформації про постраждалих наразі немає. Напередодні папа Франциск потрапив у лікарню. Про це повідомило агентство Reuters. Понтифік був доставлений у клініку в Римі для обстеження у зв'язку з захворюванням на грип. Також, за попередньою інформацією, у неділю папа Франциск традиційно звернувся до натовпу на площі Святого Петра, щоб виголосити своє послання «Ангел Господній». Коли папа заговорив, його голос звучав хрипко, і він трохи кашляв. Наразі про подальший стан очільника Ватикану невідомо. Принц Гаррі програв суд щодо рішення британського уряду позбавити його захисту. Минулого року принц Гаррі позивався до суду проти уряду Великої Британії щодо зниження рівня його безпеки під час перебування у королівстві. Напередодні він програв апеляцію, про що повідомило видання CNN. Принцу знизили рівень захисту, тобто позбавили охорони, яка надається членам королівської родини, після того, як він відмовився від своїх королівських обов'язків. Сам Гаррі та його адвокати назвали рішення несправедливим і упередженим.